Охочих удосталь пірнають з головою та не зважають на 15-градусний мороз. Тільки на заполонки пан Олексій, каже, купається в крижаній воді тільки на водохреще. І від цього ніколи не хворів. В цей праздник вода вся священна. Це отличний праздник, можна оздоровити тіло і зцілити душу. Коли вилазиш, отлично, взагалі тепленько. В воді холодно, да, вилазиш добре. Зігрівається чаєм та веселими балачками, запевняє пан Василь. Додає, пірнає вже 10-й рік. І щоразу незабутні емоції, радість та прилив сил. Говорять, що це гріхи не змивають, але для бодрості, для, як говориться, настроєння хороше, дуже допомагає. А погодка сьогодні взагалі шепче. З утра вітер був, а зараз тишина така. І ми з зятем вирішили сьогодні окунутися. І вийшло неплохо. Зразу як 1 020 000 іголок. Зразу чик тільки. А так все нормально. Серед пірнальників і Вікторія. Ощущення хороші. Да. Ну, а так, звісно, коли купаєшся, воно одразу ж дихання захватує, коли в воді. А так хорошо. Приходять родинами, хтось разом з друзями. Усі з усмішками жартують, фільмують купання та вітають один одного. Поздравляємо весь Маріуполь з праздничком. Поздравляємо всіх, так сказати, ребят. Поэтому да. Мы как бы просто выехали покупаться, поддержать традицию. Боимся, очень боимся, но поэтому и купаемся, чтобы не заболеть. І хоч офіційних святкувань не проводять, аварійно-водолазна служба все ж контролює пірнальників. Начальник Олександр Татай розповідає, працюють 3 групи на 3 маріупольських пляжах. Додає, обморожень та травм зранку не було. Порядка 5 чоловік по состоянию на 9 утра окунулось на піщанки, до 10 чоловік на Лівобережному і до 500 в центрі. Абсолютно культурно, абсолютно інтелігентно. Жителі приходять, купаються. Бесіди, шутки на сонечку, окунаються, соблюдають обряд. Ну, просто замечательно. Крім того, стежать, аби містяни дотримувалися соціальної дистанції та не створювали черг. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Хорошо.